Вітаю! Час новин на відкритому. У студії Вікторія Вахрушина та сурдоперекладачка Юліана Пуговкіна. І про події п'ятниці дивіться далі у випуску. Ожеледиця та дощ зранку перетворили дороги Дніпра на суцільну ковзанку. Особливо складна ситуація була у дворах. Стежки були посипані піщано-соляною сумішею тільки деінде. Найкраще було і на центральних вулицях міста. Не тротуари, а дзеркало. Пересуватися Дніпром було просто небезпечно, розповідали дніпряни. Водії зі свого боку скаржилися на ускладнення руху. Вся дорога, я зустріла тільки пару місць, де було посипано. Вот, все остальное лично у меня во дворе, там невозможно идти. Постоянно подскальзывалось, и было страшно, что сейчас просто разобью себе все, что можно. На подъеме было, то там складно так. То, что посыпано мало, да. По улице Фабра зараз поднимался, то там складно было. Во дворах очень скользко. Очень скользко, что ходить, что ездить. По центральным улицам дороги более-менее разбиты, но все равно грязно, мокро, неприятно. Сложности были очистить машину, а так, в принципе, я ехал спокойно, как и все, поэтому проблем на дороге не было. Вода без перебоїв та водовідведення без проблем. У Кам'янському завершили реконструкцію мережі водопостачання для двох житлових будинків – номер 17 та номер 18 на вулиці Гастело. Раніше люди мали чимало проблем з водопостачанням. Тепер про них забудуть. Мешканці двох житлових будинків номер 17 та 18 по вулиці Гастело у Кам'янському багато років поспіль мали постійні проблеми з водопостачанням. Мережі збудували для обслуговування санаторію «Дніпровський». Утім, згодом комунікації застаріли, санаторій перестав функціонувати. І люди залишилися сам на сам зі своїми проблемами. Юрій Колів мешкає в одній з багатоповерхівок понад 16 років. Каже, за цей час втомився від проблем з водопостачанням та водовідведенням. Проблеми були в тому, що постійно забивалась каналізація. Это основная проблема. Без воды, да, сидели с момента отключения санатория? Естественно, да. То есть раз 5-6 раз за год. Це до 5 днів не було води. Мешканці звернулися по допомогу до керманичів Кам'янського. Фахівці розробили проєкт реконструкції водоводу та каналізаційного колектору. Будівництво вже завершили і тепер, запевняють у міськраді, мешканці двох будинків по вулиці Гастелу про багаторічні проблеми забудуть. Протягом цього року проводилися роботи, було заново підключено будинки до центрального водопостачання міста. Та також зроблено, збудовано самопливний каналізаційний колектор, який збрасує стоки вже в центральну каналізаційну мережу міста. Протяжність водоводу десь 270 метрів. Тобто, виходить, врізається в тисячку в трубу, заходить в цей дом, в домі стоїть насосна станція, яка подає воду в цей дом і перекачує в слідуючий. Місцевий мешканець Юрій Колів каже, вже встиг відчути позитивні зміни. Нашого мера вибрали на другий срок. Не буду говорити спасибо, не спасибо, але скажу, що він на своєму місці стоїть. Це дійсно людина, який, ну, при його правлінні город преобразился. Это я вам скажу 100%. Собственно говоря, здесь перемены тоже к лучшему уже ощутимы. Юлія Демченко, Євген Коденцов, Open News, телеканал «Відкритий». Плюс 506. Стільки нових випадків ковід на Дніпропетровщині за минулу добу. Про це повідомляють в обласному департаменті охорони здоров'я. Найбільше заражених – у Дніпрі, Кривому Розі, Новомосковську, Нікополі та Жовтих Водах. В Україні ж за попередню добу діагностували понад 11 тисяч інфікованих. За даними МОЗ, в антилідерах столиця – Харківська, Одеська, Київська та Запорізька області. Щодо вакцинації населення, то очільник МОЗ вже підписав дорожню карту. Щеплення буде добровільним. Міністерство охорони здоров'я також розробило загальний логістичний сценарій для імунізації населення від COVID-19. Імунізація буде проводитися на базі існуючих кабінетів і пунктів щеплень. Станом на грудень 2020 року в Україні є в наявності 11 346 пунктів щеплень. Крім того, будуть створені відповідно мобільні бригади з імунізації за умови забезпечення всіма необхідними засобами для здійснення вакцинації. Мобільні бригади в усіх регіонах здатні здійснювати близько 190 тисяч щеплень за тиждень.
Вартість пробного ЗНО у 2021-му зросте. Ціна тесту залежатиме від регіону та коливатиметься від 195 до 255 гривень. Подорожчання послуги в Українському центрі оцінювання якості освіти пояснюють тим, що наступного року кількість тестувань значно зменшиться. Через карантин випускники та абітурієнти зможуть обрати лише один предмет, щоб перевірити свої знання. Реєстрація на пробне ЗНО стартує вже 5 січня і триватиме до 19 січня 2021-го. Пробне тестування відбудеться 10 квітня. Маріїнський гімназій 155 у Дніпрі – це найстаріший заклад освіти, створений у Катеринославі ще до революції. І перший навчальний заклад для дівчат на Придніпров'ї. Городяни знають його як середню школу номер 33, розташовану навпроти Свято-Троїцького собору. Статус гімназії і назву Маріїнська школі повернули в 2003-му. Першою директоркою була Олександра Риндовська. Історики кажуть, вона була легендарною особистістю. Все своє життя віддала дітям. Риндовська керувала жіночою гімназією 40 років. А ще складала навчальні програми, давала безкоштовні уроки французької мови та запровадила стипендію для бідних дівчат, щоб вони також могли отримувати освіту. Це була знаменита Риндовська, довкола якої збираються непересічні люди нашого міста, які розуміли, що саме від жіночої освіти залежить майбутнє країни. Тому що освічена жінка в родині – це вже запорука успіху. І тут починають вчити дівчат, які стають окрасою нашого міста. Тому що в найкращі роки гімназії це було 600 учениць. Не лише із цукерками та смаколиками. Маленьких кам'янчан привітали із зимовими святами. У театрі Лесі Українки дітям із малозабезпечених родин передали подарунки і показали новорічну виставу «Лоскунчик». Свято організували за всіма карантинними правилами. У театрі Лесі Українки маленьким кам'янчанам влаштували новорічне свято. У міськраді Кам'янського кажуть, зважаючи на карантин, вирішили святкувати двічі і таким чином зменшити кількість людей у залі. Це вже другий захід, перший був 18 грудня, це вже другий етап. І сьогодні у нас будуть на сцені нагороджені багатодітні сім'ї і дітки обдаровані, які також з пільгових категорій, яким будуть вручені подарунки саме за те, що вони мають певні досягнення в навчанні. Одна з нагороджених – Христина. Дівчинка вже 10 років займається танцями та співає. Каже, виступає на всіх міських концертах. Подарок, чесно, не знаю, сама ще не смотрела, держу інтригу для себе. Я часто виступаю по приглашенню нашого мера, а також на конкурсах і соревнованнях вне нашого міста, також по області і бували по Україні. Після урочистостей і подарунків дітям показали виставу «Лускунчик» – новорічну історію про добро, дружбу та дорослішення. Он кухонь для тебя. Тебе нравится наш подарок? Очень, папочка. Смотри, яким добродушим світиться його лицо. І хоч казка здебільшого для маленьких глядачів, до душі прийшлася і дорослим. Маса емоцій, ребенку дуже понравилось. Спектакль дуже понравився. Вона звернула увагу на мишей, на мишиного короля. Вот. І взагалі ми часто ходимо в театр, їй дуже подобається представлення. І Золушка, самий любимий, і как бы, Щелкунчик. На Щелкунчики ми перший раз на самом деле. Но ей очень понравилось. Я видела глаза восхищения и спасибо большое всем актерам и те, кто нас пригласил. Мы очень довольны, да, детки? Да. Інна Таранець, Сергій Язовських, Open News, телеканал «Відкритий». Стильні, кольорові, а головне – безпечні. У Дніпрі школі номер 69 та НВК номер 4 вручили набори спортивного приладдя для занять легкою атлетикою. Школа отримала інвентар від проєкту «Дитяча легка атлетика». Це ініціатива Міжнародної асоціації легкоатлетичних федерацій. У Дніпрі до програми вже приєдналися 29 загальноосвітніх закладів. Набір містить знаряддя для метання дисків та стрибків з жердиною, м'які бар'єри, змійки, драбини та списи. Школярі вже випробували новий спортінвентар. Мы тут больше упражнений делаем, больше всяких физических нагрузок, чем вот это просто ходить и отжиматься. Для физической формы, для здоровья полезно. Самое интересное, что все занятия и соревнования по программе «Детская легкая атлетика» проходят в командном зачете. Тем не менее, каждый ребенок может проявить свои индивидуальные способности и независимо от того, какой комплекции ребенок, может быть, у него есть там проблемы с лишним весом или он
в принципе, успешен в одном виде, но не успешен в другом. Вот каждый делает свое дело. Такими були новини на цю годину. Сьогодні християни західного обряду святкують католицьке Різдво. Нехай світло і тепло людської душі зігріває вас. Більше новин читайте на нашому сайті opentv.media. Дивіться сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. Залишайтеся з відкритим, даруйте близьким щастя та любов. З Різдвом!